Бачите, вже друга гра була зовсім інша. Ми побачили, що збірна Азербайджана, ми знали їхню силу. От. І вони в другій грі вони вже показали, що вони можуть набагато краще грати. Але все ж таки ми через ці ігри готуємося. І пробували деякі зв'язки між лініями, між гравцями. І тому хочу подякувати хлопцям за відношення, за перемогу. Місцями був достатньо цікавий футбол, такий уже дорослий. Старались грати через контроль м'яча, багато позиційних атак було. Ну, я радий цими двома іграми і готуємося далі. В той грі теж довольні були. Ну, хорошо зіграли, виконали установку на ігру. Після першої гри, ну, суперник пол, як ми граємо, і во второй грі всього лише 3-0. Ми збираємося 3 жовтня, у нас буде декілька днів на підготовку тут. Вилітаємо в Боснію і Герцеговину, і там безпосередньо 2 дні у нас буде на підготовку до першої гри.